Білорусі є дві державні мови, білоруської мови нема. Ніде нема. Ні в газетах, ні в радіо, ніде. Є група письменників білоруських, моїх друзів, кілька людей, які говорять білоруською мовою. Школи розросійщені, міста, міністри, президент розмовляють всі російською мовою. Наша нинішня влада хоче такою бути, як влада у Білорусі, бо за це Росія нам спустить на півдолара дешевше будемо купувати газ. Ось така є реальність наша, дорогі мої долиняни. Я вам приїхав сказати правду. У Софіївському храмі молиться Оранта. Кров у зорях видно. Іде страшна доба. Знов російську мову в мову окупанта обертає служба владного раба. Знов закон готують куплені нардепи царськими дяками, писаний стокрот, щоб завмерли дзвони Хмеля і Мазепи, щоб язик розрізав сам собі народ. Здобули ми волю і віддали хахлові. А де наша мова, знята із Христа? Іде на хрест під свисти і насміхи совкові, пута шовком шиті на скабі уста. Молиться Оранта, ставши на коліна, повторяймо, браття, стоячи навкруг, мова то свобода, мова то Україна, мова то держава, то безсмертя дух. Чуйте нас, народи, мовами своїми плекані, натхненні і повік живі. Хочем розмовляти, як не як мертві міми, з вами у Нью-Йорку, в Римі і в Москві. Ні, ми не двомовні люди недоріки, ми із цього світу знаємо сотні мов, але наша мова дана нам навіки, то земля, де предків не змовкає кров. Ми помрем за неї на Майдані Львова, на Полтавськім полі, як було не раз. Ми помрем і встанем, нас покличем мова, що не вмре ніколи, як звелів Тарас. Знаєте, він написаний рівно у 100 років. За роком, за місяцем і за днем. Іван Франко написав, це він написав 10 липня, це я написав 10 липня 2005, а він написав 10 липня 905, тобто на початку століття 20-го. Народи мій замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжу, людським презирством, наче струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу від сорому, який нащадків пізних палитиме, заснути я не можу. Я знаю цей вірш, але я буду читати тепер свій вірш у такому ж розмірі, дуже тяжкому, бо це є терцини. Народи мій воскреслий, що з тобою? Невже на те вставав ти з домовини, щоб знов укритись рабською ганьбою і добровільно світові на кпини вернутись до свого сусіда в слуги, де ти вже був, де 300 літ щоднини побитий помирав із болю і туги за волею державою своєю? Невже сибірської тайги шаруги зморозили навік твою ідею? Невже забути хліб голодомору з дітей твоїх із бур'яну і глею? Що сталося тепер?
коли ти знов вгору повинен вийти з помирань безодні до сонця і зір Небесного Собору. Чи задушили дзвони великодні твій дух, піднявши тільки тіло з гробу, розквашене, немов капуста в бободні? Невже, прийшов, пройшовши в тюрмах перепробу, здолавши смерть могуттям свого слова, ти прагнеш обернутися в худобу? Невже твоїх пророків настанова то не зерно плодюще і незнакоме, а тільки здерта з колосків полова? Невже за злотних обіцянь фантоме, за усміх брата підлого зі споду, за нафту віддаси без осороми, здобуту кров'ю і вірністю свободу, свої віки прийдешні і минулі продаш купцям із заходу і сходу? Та ж їхня лож, як стронцій у намулі, сидить і жде, щоб ти в непам'ять виру звалився, ставши на хистки ходулі. Стій! Подивися в очі проводиру, не дай своєї мови на поталу, бо згинеш не від бою, а від миру з хахлами, що взялись тебе помалу невольницьким язичієм зв'язати, впрягти в ярмо чужого капіталу. Я знаю, ти навчився воскресати, та більше любиш ти свої страждання, печальні співи, невмирущі втрати, але година надійшла остання. Не дайся вкинути в нові закови, не зрадь свого звитяжного повстання. Плетуть на тебе укуття шовкове, ласкаве, як повітря в Магадані, і тепле, наче море соловкове. Не стань плебеєм, взявши на Майдані тягар державотворчих зобов'язань, не дай вождям згубитися в дурмані нікчемних чварів і чванливих казань, бо знову ти прокинешся в гостині вже не як брат, а як слухняний в'язень. Даруй мені ці заклики полинні, цей голос розпачу й перестороги, бо я твій син, що в кам'яній пустині стелив тобі своє життя під ноги. Нема, а в Києві на площі посходились вожді старші, здавалося, що найдорожчі брати, апостоли, мужі, і на поклони до тирана пішли розумні хитруни, а на моєму серці рана відкрилася до глибини. За що ж я так трудився, братове? Та ж не за те, щоб як раби зреклися ми своєї мови, здобувши прапори, герби, німі, безвартісні. Мій вогне, помри, як ватра, грань стара. Карпати сплять, Дніпро не стогне. І ти стань попелом, пора. Пора? Та ні, душа Франкова не так писала заповіт. Коли згорять на ватрі дрова, горіти має ще граніт, горіти має ще опока від молота, що важко б'є, від іскри справедного ока, в якій відомсти дух жиє. Ні, не пора шукати згоди з хахлами, слугами Москви і ворогові навдогоди хилитись понижче трави. Ні, не пора йти в скоморохи, ділити душу на паї, любити Україну трохи, а трохи ворогів її. Ні, не пора втікати з бою, як ти зготований на рать, і мову не пора, як зброю, в музей на сховище віддать. Як мову ти віддаш, народе, за дзвони золотих укуть, тебе у пазурях свободи брати приблудні розірвуть, все заберуть, знамена, храми, всі твої землі і міста, і ти помреш під яворами, жебрак, всесвітній сирота, помреш, загинеш, мов каліка,
забувши свій майданний здвиг. Спать не пора, пора велика, будити мертвих і живих. Пора в один ланцюг ставати з Мазепою і Кобзарем. Пора із серця виривати покори й рабства темний щем. Пора в собі повстанця вчути, в собі, не в стогонах Дніпра. Пора не слать дітей підкрути, а йти самим, самим пора. Пісня, пісня написана тут, сьогодні. Іде вбивати мову бандитня з Донбасу, покручі духовні, служники Кремля, сховані їх руки під попівську рясу, під Христом прокльоне і для нас петля. Народи мій повстань, не бійся лютих ран, порви жахну петлю, влаштовану тобі. Без мови ти ніхто, а з мовою титан, титан неподоланний в боротьбі. Топчуть нашу землю, житню і шовкову, рвуть нам серце, душу, рідне знамено. І на нашу мову хочуть стати знову чоботом залізним, кованим давно. Народи мій повстань, не бійся лютих ран, порви жахну петлю, влаштовану тобі. Без мови ти ніхто, а з мовою титан, титан неподоланний в боротьбі. Мало їм розп'ятих на хрестах Сибіру, крові, що лилася з нас немов ропа. Їм потрібно вбити нашу мову й віру, пам'ять про Мазепу, спомин про УПА. Народи мій повстань, не бійся лютих ран, порви жахну петлю, влаштовану тобі. Без мови ти ніхто, а з мовою титан, титан неподоланний в боротьбі. Дякую. Я фактично зараз вже людина, на яку можна дивитися і казати, це минула епоха, справді, я з іншої епохи, я з 20-го століття, а ці діти, що тут були, це 21-го. Yeah.